У селі Озерце Луцького району сталося ДТП. 21-річний водій Нісан Навара, ймовірно, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вантажівкою ДАФ. Як повідомили у поліції, аварія сталася в ніч на 13 травня. Керманич та четверо пасажирів легковика, дівчата 20 та 22 років та хлопці 22 та 23 років отримали тілесні ушкодження. Їх було доставлено до лікарні. За кермом вантажівки був 32-річний лучанин. Він не постраждав. Обставини ДТП встановлюють.